Баба Федиха у Коломиї письменниця та журналістка Уляна Маляр розповіла про свою книгу. Це збірник гуцульських легенд, пов'язаних із карпатською міфологією. Також є авторські розповіді. Розповісти про гуцульський фольклор та діалект її запросили вихованці модельної школи New Models. Уляна Маляр – українська письменниця та журналістка. Народилась на Верховинщині у селі Буковець. Авторка і ведуча художньо-документальних проєктів, арт-персона, невідомі казки та легенди. Знай своє – дослідниця Гуцульщини, лауреатка міжнародних премій. Нещодавно видала книгу «Баба Федиха». Це силянка коротких історій про гуцулку Федиху і її онучку Уляну, власне авторку книги. Серед розповідей чільне місце займають оповідки, пов'язані із гуцульською міфологією, ділиться авторка. Це збірка різних історій, пов'язаних з моєю бабусею, яка мене виховувала. Але окрім наших таких побутових історій, тут є і гуцульські казки і легенди, які вона мені оповідала і які я збирала. Уляна Маляр продовжує. Гуцульщина – один із найзагадковіших етнорегіонів України з особливою культурою. Можливо, каже авторка, це тому, що народилась і росла саме тут. Мені здається, що Гуцульщина – це якраз саме те місце, яке найбільше оповите містикою. А цей жанр мені дуже любиться. У Коломию Уляна Маляр завітала на запрошення модельної школи New Models. Вона не тільки розповіла вихованцям про книгу, а й більш детально познайомила їх із гуцульськими діалектами, фразеологізмами, легендами та казками. Кожен з нас повинен бути ерудованим, кожен повинен з нас знати про своє і своїх. У цей час, особливо для дітей, це є архіважливим. Тим паче, що тут є діти не тільки з Гуцульщини і Покуття, тут є діти і з Східної України, і з Центральної України. І коли я їм розповідала про мавок, чогайстрів, перелесників, вони такі були здивовані, що є, виявляється, кілька видів мавок. Не тільки одна там мавка, де йде мультфільм, і ми знаємо знамениту мавку Лесі Українки, а виявляється, вони є дуже різними, їх там кілька підвидів і те, і все. Тому це дуже важливо знати про своє, про своїх. І тим паче, що наша міфологія є дуже цікава. Вихованки модельної школи Аріна та Юстина діляться. Спілкування із казкаркою їм дуже сподобалось. Знала тільки на цій зустрічі про мавку. Мені дуже сподобалась історія про страшну мавку. Цікавою зустріч була і для старших вихованців модельного агентства New Models. 14-річна Ірина впевнена, що бути моделлю – це не лише вміння дефілювати, а й розум і знання. Тому такі зустрічі неабияк корисні. Багато чого цікавого розказала і навіть не знала, що є багато видів мавок. До слова, офіційної презентації книги «Баба Федиха» не було навіть у Івано-Франківську, адже тираж розкупили одразу ж після друку. Та вже зараз у видавництві знову друкують книгу авторства Уляни Маляр. Тоді, каже письменниця, презентує «Бабу Федиху» не лише в обласному центрі, а й запланує візит із книгою у Коломию. Окрім книги, Уляна Маляр веде ютуб-канал, де усіляко популяризує Гуцульщину. Окрім казок та легенд, там публікують розповіді про унікальних людей, місця, традиції та ремесла Карпатського краю.